Гірше, ніж дороги навесні, нічого немає. Вибоїна на вибоїні, а часом і взагалі не зрозуміло, чи проїжджа – це частина. В цьому плані Димитров нічим не відрізняється від інших міст. Але те, що ремонт доріг, хоча і ямочний, тут сьогодні розпочався, дає можливість сподіватися на те, що найближчим часом ситуація із пересуванням проїжджими частинами тут покращиться. Ямочный ремонт – это такая длительная процедура. Он у нас всегда делается с начала весны и до поздней осени. Зазвичай щорічно ямочний ремонт доріг в Димитрові обходиться у півмільйона гривень. Раніше це був податок з власників транспортних засобів. Зараз суму у 300 тисяч виділено із загального фонду. Якщо ж залатати всі без виключення димитровські вибоїни, сума буде більшою у 50 разів. Делался у нас объезд по городу, по всему городу, плюс с межквартальными проездами. Грубо говоря, нам нужно сделать ямочного ремонта на 15 миллионов. Вот. Это где-то у нас 10 тысяч квадратных метров, даже может быть и больше. При цьому ямочний ремонт завжди дорожче за капітальний. І хоча один квадратний метр укладеного на капітальній основі асфальту обходиться у 270 гривень, а така сама площа, поділена на ями, у 230, витрати праці за останніх робіт набагато більші. І навіть ті, хто робить ямочні ремонти, визнають, для доріг, збудованих у радянські часи, які не розраховані на велику вагу автівок і значний їх потік, спасіння може бути капітальний ремонт. Нужно ложить сплошняк или делать капитальный ремонт всей дороги, а вот этот ямочный ремонт, он даже по нормам нет гарантии даже на этот ремонт. Задача для бригади «Будресурсу» – не менше 200 квадратних метрів асфальту на день. До 1 травня обіцяють працювати зранку до ночі. До глибоких вибоїн повернуться ще раз після того, як перший шар асфальту просяде. Зверху покладуть ще один. І говорять, що до травневих свят в Димитрові не залишиться жодної великої ями на жодній з основних доріг. При цьому в місті очікують державні кошти і на капітальний ремонт проїжджих частин. Денежные средства планируются в сумме 1 276 000, но приблизительно это, грубо говоря, это 800-900 метров сплошного асфальта. Ще до кінця не вирішено, яку ділянку дороги ремонтуватимуть капітально. Це буде або проїжджа частина у мікрорайоні Західний, або дорога біля центральної міської лікарні.